Цікавиться навколо стелу такого інтелектуального змісту, яке було б породженням якихось проєктів. Я не розумію, який сенс в наш час високих технологій фізично перебувати в якихось наметах в центрі міста. Ну чому не сидіти вдома, в кав'ярні, не займатися тим самим, а? Поясніть мені. Будь-який не обов'язково мюнхенський. В будь-якій комфортній обстановці. Щоб ми там жили. Локація, щоб люди могли приїжджати там, скажімо, навчатися, не жити. На здоров'я, на здоров'я, яку казалів. Я ж проводжу навчання для бажаючих кальмарів. Які проблеми? Але вони що, тут зустрічати на Майдані? От це я не розумію просто фізіологічно. Ну, може бути, це ще все якоїсь погоди. Діти не награються в зерницю, я розумію. Це ми з тобою, старі річники. Ми побували в піонерських таборах. Ми награлися в зерницю. Але це все молодці цієї наші бідні та зорими галящими. Вони і мені не ці літак. Вони не були в піонерських таборах. Тому їм хочеться пожити в наметах. Нам син до сих пор не може жрести, що він не побував. А як тобі взагалі? Мої бували в таборах. Я тебе скажу. Просто вот когда мы наконец его решили послать, по-моему, уже начали покупать какую-то тёпку, и они лагерь закрыли. Ні, ну мої їздять спортивні табори, мої їздять туристичні, тобто мені ці романтики вже розуміли. Окей. Так, на большая честь, она лишена была. Этого, но все равно, ты знаешь, я... Ты... будешь удивляться, ты удивишься, ты удивляешься и так, но я все равно номер один. Туси, Тимур, я абсолютно спокойно ставлюсь до всіх, хто займається дитчим, я глибоко толерантна людина, я можу визнати своє розуміння. Якщо ти не щось робиш, значить ти її щастя така єдина, хай на здоров'я. Ну, а якщо, скажімо, Майдан – це локація, яка каталізатор пробуджує людей? Не знаю, що це пробуджує. Якщо ж він така, якщо ж він в комфортних умовах, Можливо, мене не можна ревнити, тому що я все життя боротьба, я ж постійно воюю там з судом, я постійно воюю за життя проєкту, тому що я пропустився на Майдані, мені здається, це жовтою, тому що все, що я роблю, значно складніше, то готовий за житті. Навчіть! Якщо ми в Майдан, то це раз було падіння в порівнянні з побоїщами, які я постійно робив. Спасибо, Таня, спасибо. Здоров'я, любви. Дякую. Удачі. Будет у тебя удача, будет у всех. Золоті слова. А якщо ти почитаєш мої лекції, станеш жирним старим кальмаром і почнеш це розповсюджувати далі, користі буду валом. Что, что, что? Все. Все, пока. Спасибо. Попадать, что-то.